Мої вітання усім, хто в цей час з нами. Сьогодні у цій студії для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. І говоримо ми сьогодні про те, що у тривожні часи варто сподіватися, звичайно, на краще, проте важливо бути підготовленим до будь-якого розвитку подій. Що представляють себе сучасні захисні споруди Хмельниччини у неспокійний для нашої країни час? Як рятуватися і куди бігти від загроз масового ураження? І наскільки готові наші населені пункти надати захист своїм мешканцям і їх родинам? Про це говоримо сьогодні у прямому ефірі. Тут у проєкті «Де правда» з нашими гостями. Знайомтесь. У нашій студії сьогодні Віктор Овідько, начальник відділу управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Та Дмитро Білоус, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міської ради. Мої вітання. Добрий день. Отож, сьогодні в нас важлива тема. Ми всі завжди сподіваємося на краще, але, як то кажуть, краще бути живим параноїком, ніж мертвим оптимістом. Тому я на початку ефіру задаю перше питання, яке цікавить всіх хмельничан. Отож, які загрози можуть бути, куди бігти і чи всім вистачить місця? Прошу, по черзі, напевно, почнемо. Пане Дмитро. Ще раз всім добрий вечір, шановні хмельничани. Значить, як показав війна на Сході, дуже багато питань є з укриттям населення. Всі реально бачили по телебаченню, як люди ховаються. От, на початковому етапі дуже це тяжко було, тому що не було продумано про малозабезпечені сім'ї, про людей похилого віку, у яких не було дітей, які не могли їм надати допомогу, спуститись навіть в той підвал. З рахуванням цих всіх недоліків, зрозуміло, ми теж працюємо над цим питанням і, в принципі, то, що в нас є, той спадок, який нам залишився ще з радянських часів, оці от сховища, укриття, от, ми стараємося по максимуму їх використовувати в разі необхідності. Я ще раз нагадую, і ви починали з того, що не дай Бог доведеться. Тому... Але все ж таки, а скільки в нас сховищ, захисних споруд, як їх правильно назвати, ну, на території міста в нас 65 сховищ. Одне протирадіаційне укриття і 31527 найпростіших укриттів. От, я знову наголошую, щоб люди знали, бомбосховища. Багато кажуть, от бомбосховище. Це, ну, немає такого поняття бомбосховище, є сховище. І хотів би ще раз нагадати людям, що чотири категорії, ну, визначено законодавчими актами, чотири категорії людей працюють в цих сховищах. Це працівники атомних електростанцій в разі надзвичайної ситуації, що станеться надзвичайна ситуація. Також працівники підприємств, установ, організацій, які працюють в військовий час, мають мобілізаційні завдання. Тобто одна зміна працює наверху, друга зміна відпочиває внизу, вони один одного міняють. Слідуюча категорія – це підприємства, установи, організації, працівники підприємств, установ, організацій, які забезпечують життєдіяльність міста. Це водоканал, теплокомуненерго, електротранс нас, де є отакі от сховища. І четверта категорія – це хворі. Це наші лікарні, які повинні мати сховища, і вони є ці сховища для укриття ургентних цих хворих, які не можуть самі пересуватися, яким необхідно робити операції чи народжувати навіть. Для цього є ці сховища, для цієї категорії людей вони передбачені. А для цивільного населення? Для цивільного населення найпростіше укриття. Найпростіше укриття, це навіть укриття, подвали. Це мають, да. Вони ж отримали подвали статус. Раніше от, будинки, які будувалися в 80-х, 70-х роках, оці хрущовки, як ми кажемо, внизу підвали. В цих будинках вони були спроєктовані, будувалися цими підвалами. Ці підвали, перше їх призначення для укриття населення. Перше їх було призначення для укриття населення, а потім вже там ховати закрутки, особисті речі. Перше їх було – це укриття населення, передбачено було. Розумієте, в той час готувалися до війни, знали і будували. На превеликий жаль, зараз державні будівельні норми помінялися,
Є питання, будуються. Яка сучасність, да, ми трошки пізніше поговоримо про це. А я ще хотіла в пана Віктора спитати, яку ситуацію маємо в області з захисними спорудами? Добрий вечір всім ще раз. Ну, в області зараз у нас на обліку знаходиться 915 захисних споруд, 143 сховища, 772 протидіяльних укриття і близько 245 тисяч найпростіших укриттів, в тому числі 240 – це споруди приватного сектору. Це те, що знаходиться в людей в сільській місцевості, в приватній забудові міст, районів і міст обласного значення. Значить, ці захисні споруди, які я назвав, вони знаходяться, 200 з них в державній формі власності, 540 – комунальні і 175 – приватні. В зв'язку з тим, що підприємства переходили власність приватних підприємств, також перейшли і їхні захисні споруди, які призначені для укриття працівників. От. Значить, з 15-го року, з початком, як уже зупинявся Дмитро Дмитрович, бойових дій, скажімо так, на території України, активних бойових дій, ми вже побачили, що робилось на Сході. Доручення уряду було таке, що всі споруди обстежить, привести в належний вигляд, щоб люди могли зайти, укритися, перебути той час, який необхідно, це, скажімо, обстежили. Значить, споруди були обстежені, визначені, які треба дообладнати. Во-перше, це особливо стосується підвальних приміщень, бо десь були захламлені, десь хранилися якісь речі, що люди не могли розміститися. Це все було наведено порядок, і було визначено перелік споруд, на яких треба провести роботи, щоб привести їх в належний стан. Дуже хочу вас запитати, а хто ж все ж таки за підвальні приміщення у відповідальний? Ну, мешканці будинку. Значить, дивіться, зараз не тільки в нашій області, це по всій державі, значить, багатоквартирні будинки знаходяться у власності або житлової експлуатації, контор, або домоуправління, які там є, або ж вже у нас утворені і об'єднання, добрі об'єднання мешканців багатоквартирних будинків. Тобто, якщо перейшли у моєму будинку немає, або я не знаю, де це сховище, да, то значить, я йду до начальника управляючої компанії або ЖЕКу і питаю в нього, роз'ясніть мені, будь ласка, правильно? Так. Вам повинні робити, якщо в вашому будинку немає підвалу, в який можна укритися, або підвал для цього зовсім не пристосований, що там заходять тільки там, скажімо так, мережі. А от як мені знати, пристосований він чи ні? Ну, скажімо так, особливо це стосується 9-поверхових будинків, ну, високоповерхових будинків, багато підвальних приміщень, цокольних приміщень, вони предназначені тільки для розміщення в них систем водовідведення, водопостачання, електропостачання і так далі. Тобто висота приміщення не дозволяє людей туди завести. Тобто вона менше 2 метрів, ну, 180 сантиметрів, 2 метрів, де людина може розміститися. Таких багато. То в такому випадку, значить, і ми по цьому напрямку працюємо, і в міськвиконкомісі працюють районні державні адміністрації. Ну, це особливо в городах, де є такі будинки. Робота проводиться і з керівництвом ЖЕКів, і з керівництвом будинку управлінь, щоб людям роз'яснити, показати, де можна укритися. Якщо в вашому будинку це можливо, значить, повинна бути розміщена вказівник, що це сховище, напрямок руху до нього, куди йти. Якщо немає в будинку, то вас повинні повідомити, що ваш будинок укривається в сусідньому чи на сусідній вулиці. І тоді обов'язково люди повинні знати маршрут руху до них, до де знаходиться ключ, хто відповідальний. Це все наноситься на вході у столиці, до прикладу, там на під'їздах будинків якраз вирішили, ну, мають розмістити повідомлення щодо того, де сховище, а також ім'я і телефон контактної особи, в якої є ключі. Адже найчастіше ці підвальні приміщення закриті. Коли в нас такі будуть? Можна відповісти? Так. Я вам скажу чесно і відверто, я зараз можу на це питання відповідати, тому що за дорученням міського голови, заступника міського голови Нестерука Анатолія Макарича, дуже велика робота була проведена в минулому році і в цьому році. Я дуже вдячний директорам керуючих компаній, що віднеслись відповідним чином до цих завдань, що ставили міський голова, заступник. Люди знають, що зараз дуже багатьох будинках повичищали ці підвали, забирали звідти хлам, світло зробили. І люди, якщо бачили, от є отакі от на входах підвальні приміщення, от,
місце для укриття, вже нанесені цим самим, місце для укриття. Сховище, допустим, сховище таке-то, таке-то, ключі знаходяться там-то, там-то, телефон дається такий-то, такий-то. Тут теж місце для укриття, тобто куди люди, люди можуть спуститися, тобто дана робота в цьому напрямку зараз проводиться. Але знову це таке, я просив би наших мешканців, не зносити туди хлам весь, туди закривати проходи в цих підвальних приміщеннях. Хто за них відповідає? Мешканці? Мешканці. Ну, є старший будинку, він збирає людей. Це повинна проводитись відповідна робота. Розуміння самих людей, що це для них, це їхнє сховище. Якщо воно буде захаращене, неможливо туди буде дойти. Це не тільки їм, а їхнім дітям неможливо буде туди дойти. Крім мешканців цього будинку, ніхто туди більше нічого не понесе. Дякую. Про кількість, доступність і відповідальність ми зараз продовжимо говорити, але я хочу, щоб спочатку ми подивились, як наші містяни відреагували на питання, чи знають вони, де захисні споруди і сховища у нашому місті знаходяться. Отож, у першому сюжеті зараз ми це подивимося. Я хочу нагадати усім, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання або ви також не знаєте, куди бігти, телефонуйте на номера телефонів побачите на своїх екранах. Тих, хто дивиться нас у соцмережі Facebook, ставте свої питання у коментарях і також почуєте на них відповіді у прямому ефірі. А тепер прошу сюжет. Мені буде де сховатись, тільки краще, щоб такого не було. А де будете ховатись? В підвалі. А де ж я можу сховатися? У квартирі тільки. Ну, десь якесь укриття, можливо, знаєте, де якесь бомбосховище. Тільки підвал в своєму будинку і все. В Хмельницькому не знаю, але в селі точно буде де сховатися, в підвалі. В Ружечні у нас є бомбосховище, воно обладнане всіма необхідними засобами. Не переживайте, якщо що, всіх оповістять, всіх предупредять, покажуть, кому куди біжать. Я вважаю, що ніде не сховаєшся. Ніде не сховаєшся. Це останній час буде, та і все, кому це потрібно. Не капашируйте мені мозги. У нас є, ми свідчили його, ми знаємо, де спрятатися. Тільки цей підземний перехід, який є на Кам'янецький, і все більше. Ще не знаю ніяких сховищ. В підвалах можна ховатися. А чи знаєте, де є бомбосховище? Не знаю. У місті я не бачила ні одного її позначки, де є якесь сховище, тому що я так по центрі, ну в центрі, по інших районах міста ходжу, я не бачила, чесно кажучи. У мене власний будинок, я маю сховище, так. Ви самі побудували, скажімо так? Самі побудували, давно багато років. Ну, воно задіяне так, як підвал, ніби у землі, великий, гарний, славний, ну, чоловік 15-20 може влізти з нашого перевулку. Такий зріз громадської думки ми зробили, намагалися всі відповіді більш-менш показати в ефірі. Дуже прошу прокоментувати. Ну, ви бачите, різні коментарі в цьому плані. Ну, люди повинні знати одне, запам'ятати раз і назавжди. Моя квартира – моя крепость. Якщо, не дай Бог, дійде до нас війна і почнеться обстріл, першим ділом треба перечекати в своїй квартирі, по можливості спуститися в підвал, ні в якому разі не виходити на вулицю. Бачили, показували Донецьке, вибігла жінка з дитиною, вибігла на вулицю, бігла шукати сховище, загинула дитина на очах. Першим ділом перечекати оцей обстріл в себе в будинку, сховатися не біля вікна стояти, стати біля стіни капітальної стінки, перечекати, потім спуститися вниз. Останні, і сховища різноманітні. Це можна і труба. Це біля дому буде, якщо ви йдете по дорозі, десь канаву якусь знайшли, впали канаву. Труба, навіть за забором, за бордюром забора можна впасти, перечекати. Тобто різноманітні. Підземний переход, от як кажуть, можна. Ну, метро в нас немає, саме краще, звісно, метро. У нас метро немає, але ці підземні гаражі, які в будинках є, тут любі складки місцевості можна використати. Обстріл йде недовго, десь хвилин 15-20. От за цей час треба просто перечекати, знайти невеличке сховище по можливості і перечекати. Дякую, пане Дмитро. Пане Віктор? Ну, саме головне в такій ситуації не панікувати.
і прийняти правильне рішення. От правильно добре сказав, це не виглядати вікна, не дивитися, откуда воно що летить, а саме головне укритися і перечекати цей опасний період. От. І ще раз хочу зупинитися, що основне це укриття, це підвальні приміщення пристосовані, споруди подвійного призначення, це так ми їх так класифікуємо, це і переходи, і підземні паркінги. Багато зараз будинків будується, під якими є і рядом є підземні паркінги. Значить, скажімо так, місцевість, яка цьому забезпечує, навіть якась дитяча площадка, де щось збудоване, під ним впав, перележи, або просто впасти на землю і не стоять. Поки це хвилинку, я ще хотів прокоментувати. От нещодавні навчання, в п'ятницю були навчання під головуванням голови Державної служби з надзвичайної ситуації паном Чечоткіним Миколою Олександровичем на цвітох і на складах боєприпасів. І коли прийшли обхід кожного подвір'я, спитали, хто залишиться в разі, якщо зірвуться, значить, зі всіх людей щось менше 5% залишається. Ось інші евакуюються, виїжджають своїм транспортом, транспорт подається. І дивіться на сході. Так само в містах, де йдуть обстріли, там залишається 10 максимум процентів людей. Тобто, от ті наявні сховища, що в нас є, якщо будуть, не дай Бог, бойові дії, то в нас є де людей сховати. Ви розумієте? І будувати щось інше. Життя є життя, окрім, але кожна людина думає. Так, окрім бойових дій, у нас ще також є потенційно небезпечні об'єкти. А в області, зокрема, в нас є сюжет, де ми взяли коментар з приводу саме цих об'єктів. Прошу режисерів поставити сюжет номер 7. А всім телеглядачам нагадую про те, що ми сьогодні говоримо про те, як рятуватися, куди бігти від загроз масового ураження. Доєднуйтесь до нас телефонами, ви бачите їх на екранах, задавайте свої питання. Прошу сюжет. На території області є 617 потенційно небезпечних об'єктів, з яких це атомна станція, це склади боєприпасів, це і хімічно небезпечні об'єкти, їх є 14, які використовують аміак, кислоти і таке інше. Об'єкти нафтогазопроводів, газорозподільчі станції, тобто, в принципі, аварії на кожному з них можуть становити якусь загрозу. Кожна військова частина, яка зберігає боєприпаси, надала розрахунки можливої зони розльоту. Після цього визначається, які населені пункти попадають в цю зону розльоту і плануються заходи по евакуації цього населення. Якщо взяти Цвітоху, ця зона розльоту становить в районі 8,5 кілометрів і попадають 8 населених пунктів Славутського району. Якщо взяти Грузевицю, в зону розльоту, можливого розльоту осколків попадає частина мікрорайону Гричан. Це близько 6 тисяч населення. Дочекатись евакуації і зони надзвичайної ситуації можна не лише у сховищі, а й у підвальному приміщенні чи навіть у квартирі. Усе залежить від виду загрози. Загрози по місту Хмельницьку, наприклад, в нас найближча радіоактивна можлива загроза. Так, це від звідки? Від аварії, не дай Бог, на нашій атомній електростанції. Ну, ми не попадаємо в Хмельницьку 30-кілометрову зону. Небезпечна 30-кілометрова зона Славутський, Ясловський, Білогірський, Шепетівський район, там місто, ця зона. Там, відповідно, також основний вид захисту – це евакуація звідти. Первоначально захист в тих протирадіаційних укриттях, до яких належить, в тому числі, погреба на кожному подвір'ї. А якщо взяти місто Нетішин, то там передбачено протирадіаційні укриття для всіх жителів міста Нетішина. Вони під школами, лікарнями, дитячими садочками. Вони там є ця мережа. По місту Хмельницькому такої необхідності на сьогоднішній день немає. Як рятуватися, куди бігти від загроз масового ураження, говоримо сьогодні. І я, чи маєте, можливо, коментар з приводу того, що ми тільки побачили, оскільки я просто хочу зразу вам задати питання, щоб ми почали діалог. Радіація – це, напевно, та загроза, про яку знають всі подоляни, так, і яких, в принципі, захист від цього дуже цікавий. То де ми можемо від цих загроз сховатись і як це правильно зробити, також адресую питання до вас.
Ну, ви, напевно, що знаєте, ви теж приймали участь. Практично кожен рік наша Хмельницька атомна електростанція проходить відповідні навчання щодо евакуації населення в разі аварії на атомній електростанції. Так само на слідуючий рік сплановано знову навчання на нашій Хмельницькій атомній електростанції в разі виникнення надзвичайної ситуації. Теж евакуація населення, подача автотранспорту для евакуації населення. Всі ці питання відпрацьовуються. Інше питання, я теж свій час задав. От Микола Степанов сказав, що радіація до Хмельницького не дійде. Я кажу, ну а чим це? Каже, ну от ми задали дані в комп'ютер, і комп'ютер нам дав розрахунки щодо п'ять кілометрів від Хмельницького. А якщо вітер буде сильний? Я кажу, сталося на Чорнобилі. Японія мала наслідки від тих. Як ви даєте? Ну от комп'ютер прорахував так. Ви розумієте? Як уберегти себе від радіації? Готуватись до цього. Крім того, то, що нам сказали, в Хмельницькому у нас є маслосирбаза, потенційно небезпечний об'єкт. Маслосирбаза, потенційно небезпечний об'єкт? Хімічно небезпечний об'єкт. Вони в своєму виробництві використовують аміак. Раніше вони зберігали там 20 тонн аміаку, зараз вони вже 3 тонни аміаку використовують в виробництві, але вже переходять на фреон. Вже 3 холодильних цеха перейшли на фреон. І вони мені на сьогодні завірили, що десь на слідуючий рік, в 2019 році, вони взагалі відмовляться від аміака і перейдуть на фреон. І у нас вже хімічна зніметься небезпека від мешканців дальніх гречан. Ну і у нас ще є в Грузевицях це наші склади боєприпасів. Але саме більше, я рахую, так, в нас небезпека, і ми врахували цю, це залізниця, яка проходить через місто Хмельницький. Везуть, ви знаєте, все. Це не тільки Хмельницький, вся область, провозяться всі. Такі міста, де залізниця обходить, а нас через все місто проходить залізниця, яку везуть всю. Хімічно небезпечні об'єкти, пожежно-вибухні небезпечні, в тому числі і боєприпаси на фронт, і все інше. Тому у нас є мережа збірних пунктів евакуації. В основному вони розміщені в наших навчальних закладах, школах, де ми людей можемо зустріти, розмістити, накормити, ну і відправити потім, якщо це на двоє, на троє суток, десь в інші міста, так як в нас, допустимо, є той же в Головчинцях табір Чайка, ми можемо його використовувати. Там у нас є рекреаційний центр для інвалідів, теж ми можемо використовувати їх для людей з інвалідністю. Тобто ці питання в нас продумані, але би хотілося, саме головне, щоб вони залишились на папері, а ніколи... Добре, я хочу надати слово ще пану Віктору, і потім в мене до вас є питання. Я стосовно сюжету, який був перед цим, що одна із основних загроз, яка в нас є на території області, яка несе загрозу для населення, це Хмельницька атомна електростанція. У разі аварії і викиду радіаційних речовин, значить, в зону потрапляє близько 134 тисяч населення. Це 30-кілометрова зона навколо ХЕС, яку проживає стільки людей. Наскільки я знаю, вона найкраще забезпечена. Населення і працююче, і не працююче населення зони спостереження, воно на даний час забезпечено, як і респіраторами від радіоактивної пилі, тому що в основному це радіоактивна пиль розносить радіацію. Давайте зразу давати вказівки і нашим телеглядачам. Тобто респіратор вдома має бути. Значить, респіратор зберігається не вдома. Значить, в случаї аварії люди евакуюються, значить, і всі засоби захисту – це і респіратори, і калій-йод, який треба приймати у разі повищеної радіоактивності, вони зберігаються на збірних евакуаційних пунктах. Люди прибувають на збірний пункт, це не Тішин, це Славута, це населені пункти Славутського району, Ізяславського, Шепетівського. Там вони отримують і калій-йод, видають спеціалістами ФАПа, і видаються їм респіратори для того, щоб вийти з цієї зони при необхідності. А так, там є декілька ступенів захисту,
В залежності від ступеня розвитку аварії, евакуація здійснюється не зразу. Можливо, не треба буде евакуації, іде повідомлення для населення, закрить форточки, укриття в спорудах і, ну, можливо, переждати. Герметичність житла. Якщо це не вийде за межі промислового майданчика ХС. А якщо, не дай Бог, прогноз такий, що вийде ця загроза, тоді приймається рішення на евакуацію і населення з цієї зони евакуюється в наші ж райони, які знаходяться за межею евакуації. Для цього залучаються практично всі сили, засоби області. І тому що інші райони, міста, які не евакуюються, вони надають транспорт для перевезення людей, для їх... Наскільки швидко повідомляється інформація? Ми просто маємо досвід Чорнобиля. Цікаво, чи якось задокументовано, якщо, не дай Бог, щось трапляється на нашій атомній станції, коли вся область має про це знати? Значить, у разі аварії, значить, керівництво атомної станції повідомляє місцеву владу, як зони спостереження, так і обласну адміністрацію. Да, включаються сирени, включаються радіоповідомлення. Значить, зараз розглядається питання і здійснюються заходи з можливості перехоплення і ефірного мовлення телебачення, щоб люди знали. От. І у нас в обласній державній адміністрації здійснюється чергування на кризовому центрі, де постійно несуть чергову службу. І в случаї такої аварії, значить, це все здійснюється, скажімо, ну, я не можу сказати зараз там секунди, минути, але це буде здійснено на протязі півгодини, 40 хвилин, всі люди будуть знати. Ну, дивіться, ви сказали. І люди повинні в цьому випадку, почувши сирену, включити радіо. Хто їде в машині, включити радіо, чи в будинку включити радіо, чи включити телебачення. І послухати повідомлення. Тоді там все буде сказано, всі зупиняються, що... всі зразу дається інформація, що сталося і що людям необхідно робити. Що з собою взяти, куди вийти, що робити. Тобто надається відповідна інформація. Не одноразово, а постійно, через кожні 3-5 хвилин ця інформація йде повтор. І саме головне ж, ви почули, люди цю інформацію повинні зробити, і не забувайте про своїх сусідів нагадати, близьких повідомити, може хтось. Це є така інформація, повинна передаватися з уста в уста. Ну і ще по зоні спостереження, значить, у нас, в принципі, все населення зони спостереження забезпечено протиляційними укриттями, сховищами і найпростішими укриттями для укриття. От. І, скажімо так, з 15-го року, 15-й, 16-й, 17-й рік достатньо велика кількість коштів виділяється, це близько 9 мільйонів гривень. От. На їх відновлення, це з державного бюджету, на рахунок компенсації ризику населення, яке проживає в цій зоні, з державного бюджету йдуть кошти. І от на даний час ще якраз йдуть роботи по завершенню таких робіт на 10 спорудах в місті Мітіша. Добре, ще в мене таке питання. Ми сьогодні багато цифр назвали, і захисних споруд в нас багато, і потенційно небезпечних об'єктів багато, і життя – дивна річ. Але сьогодні ми з колегами шукали карту, на якій би було б зазначено, де все ж таки може укритись людина в місті або в області, і ми не знайшли. Тобто це інформація, яку просто вільно не знайдеш. А чи, можливо, варто її створити? Адже ми часто подорожуємо по області, в нас багато де живуть родини. Да? Ну, мені здається, що така інформація потрібна. Ну, на даний час, у нас створені такі інтерактивні карти розміщення захисних споруд. Як їх знайти? Для міста Нітішин, для міста Кам'янець-Подільське, для міста Шепетівки, для міста Нітішин. Вони є, вони знаходяться на сайті кожної ради. Тобто зайти інтерактивно. Загальної по області такої немає, а от іменно по містам, де укриться, і продовжується у нас роботи по решті районів створення такої карти. Там скоро будемо мати. Так. Скоро будемо мати, тому що тут можливість іменно самої картографії в електронному вигляді з розміщенням будинків, вулиць в тих містах. Ви розумієте, я от як ставлю задачу, значить, показати стрілками, куди люди мають бігти, як мають бігти. Допустимо, у нас взяти мікрорайон Озерна.
Там же адреси. Жахлива ситуація. Жахливо. Оці одну стрілочку зелену, другу чорну, третю синю. Як? Людина повинна знати. Сталося. Любе, що знаходиться в неї під руками, любий підвал. Невже ви думаєте, якщо ви в іншому будинку будете і станеться, ви зайдете в це підвальне приміщення не в своєму будинку, а в інший будинок. У вас хтось звідти вижене. Та ні в якому разі. Взагалі хотіли б звернути вашу увагу на те, що це, по-перше, паніка. Якщо, не дай Бог, що паніка. Кожен переживає за свою родину. По-друге, треба зібратися і подумати, куди ж бігти. Люди починають шукати підвали, всі люди. Електрики може не бути, це може бути глуха ніч. Людина має бути чітко, вона має знати, куди бігти, і це має бути на рівні... Саме головне – залишатися не бігти. Ви розумієте, коли йде обстріл, ну, повірте, я був під обстрілами, я знаю, що це таке. Не на місці, любе, от, почув свистить, зразу падаєш, не біжиш, не шукаєш сховища, тому що це загроза для життя, це вибухи, це осколки. Якщо ти виходиш на відкритий простір, це є можливість тебе уразити, розумієте? Вже потім визначатися, є в тебе будинок, вже закінчився обстріл, тоді йдеш, тоді береш сім'ю, тоді спускаєшся в цей будинок, то сховище. На перший порі, коли ні в якому разі нікуди не бігти. При будь-якій небезпеці залишатися в квартирі ви маєте на увазі? Ну, різні квартири є. Панельні будинки. Складаються, як картковий дом. Панельний будинок, так, да, треба спускатися. Ну, ні в якому разі, ні на ліфті. Спускатися тільки пішки, бо якщо десь попаде, обривається це саме, і може взагалі залишитися ліфтові шахти. Я мрію про те, в нас воююча держава. Країна. Так. Є воююча країна і Ізраїль. Там є державна програма. Там ізраїльтян... Починається обстріл, він в своїй квартирі. От як в нас кладовочки, він заходить в цю кладовочку, закривається і все. Будинок може розвалитися, а там зроблена з бетону, залізобетону, така як ліфтова шахта, і люди там знаходяться. І вони рекомендуєте нам всім будуватися. Ви розумієте, нарешті може держава наша зрозуміє, що для людей треба державні будівельні норми міняти і в нових будинках робити таке. Багато людей в індивідуальних будинках своїх, вони зараз передбачають і будують, от як жіночка давала інтерв'ю, в них особисте помешкання, вони собі зробили. На Заході так робиться, в Америці так робиться, і в нас люди до цього повинні прийти. У нас є друга сторона. До прикладу, у нас дуже багато підвальних приміщень, цокольних зараз здані в оренду, в них влаштовують офіси, магазини. Чи це є законно, чи це є правильно, і чи може людина про це говорити, знову ж таки, з головою управляючої компанії або ЖЕКом? Це якось вирішується? Ну, зараз це проблема в ОСББ. ОСББ, вони здають в оренду, щоб заробити кошти, але повірте, якщо почнеться війна, не дай Бог, це альтернативу там ніхто не буде чекати, людей. Хто прийде, цей орендар, щоб відкрити приміщення. Там люди зайдуть, відкриють і будуть ховатися. Альтернативу має надати, якщо навіть люди прийняли таке рішення, що та споруда там, чи те приміщення, яке мало би бути сховищем, віддається в оренду. Альтернативу мають запропонувати мешканцям чи ні? Дозвольте на це питання. Значить, законодавством не заборонено передача в оренду або використання, скажімо, за інше призначення, там, як склад, як вже сказали, там, якийсь заклад захисних споруд. От. Тобто можна це їх використовувати. Але при передачі в оренду або використанню їх за іншим призначенням, власник, який бере це в оренду, підприємець чи державне підприємство, йому ставиться умова, що на протязі 12 годин ця споруда повинна бути підготовлена, звільнена і підготовлена для укриття. Це теж законодавством передбачено. 12 годин. Скажімо так, є загроза, і в цей загрозливий період вже буде вказівка підготувати захисні споруди для укриття населення. От. Так от, як і зараз, ми в такому режимі, що ми постійно за ними слідкуємо, і ми працюємо і в районах, і в містах, і в обласна адміністрація. І кожен орендар попереджений про це. Попереджений. Той договір в оренді, прописується, що в случаї, не дай Бог, чи за 12 годин споруда до 12, до 12. До 12 годин. Він може раніше підготувати 12, ну, не більше 12 годин. Споруда ж буде готова до прийому населення. Деякі захисні
споруди нашого міста. Ми також побачили мої колеги. Прошу поставити сюжет номер 3. А я нагадую про те, що нас можна дивитись також у соцмережах. Якщо ви нас бачите і у вас є питання, задавайте їх у коментарях або телефонуйте до нас сюди у прямий ефір. Отож, прошу сюжет і повернемося у студію для обговорення. Нам влаштували невелику екскурсію з захисними спорудами Хмельницького. Їхній стан різний. Сховище у мікрорайоні Рожична, що за адресою Кам'янецька 257/1, зустріла стійким запахом сирості та плісняви. І хоча косметичний ремонт тут робили 3 роки тому, всі стіни вже у грибку. Будівля, в якій розташований навчально-методичний центр цивільного захисту безпечної діяльності Хмельницької області, і також амбулаторія сімейної медицини мікрорайону Ружична. Дана захисна споруда передбачена, може тут укритися до 300 осіб. Вона забезпечена всіма видами енергозабезпечення, водопостачання, теплопостачання. Тобто тут автономно вона може функціонувати і, в принципі, до така кількість людей тут може розміститися. 15 захисних споруд у Хмельницькому непридатні для використання за призначенням. До прикладу, сховище, що під Хмельницькою автостанцією номер 1, затоплене водою. Це місце масового скупчення людей, і в місці масового скупчення людей повинна бути така захисна споруда. В свій час вона збудована, але зараз її використовуватися нельзя, бо затоплена ґрунтовими водами. Є заключення гідрологічної партії наших, українська гідрологічна компанія, Подільська гідрологічна партія. І висновок: осушення приміщення захисної споруди від підтоплення ґрунтовими водами за допомогою насосів може призвести до розвитку субфазійних процесів виносу дрібних частин ґрунтів, що послабить основу фундаментів будівлі і призведе до її деформації та руйнування. Тобто, якщо викачувати воду, просто автовокзал завалиться. Отож, маємо і проблемні місця в місті, я так думаю, що в області також є, оскільки, пане Дмитро, ви були... Да, я був от якраз в п'ятницю, коли в Славуті проходили ці навчання, я звернувся до голови державної служби з питань надзвичайної ситуації, пана Чечоткіна Миколи Олександровича, допомогти в цьому питанні, щоб списати. Це і державне майно, і вони не відповідають ніяким вимогам. Попросив спитати. Він мені обіцяв, що цих 15 споруд він спише. Але і інші споруди, я вам скажу, ці захисні споруди, які в нас є, вони теж не відповідають. Вони 70-80-х років. Скільки споруд, які є в місті, взагалі відповідають нормам? Значить, в нас відповідають готові 42,6%, обмежено готові, тобто їх можна використовувати, 28,7%, тобто 70%. Майже 73% в нас готові до використання. Я скажу, що це не, по-моєму, у нас третій показник взагалі по Україні щодо готовності захисних споруд. Друге-третє місце по Україні нас щодо готовності захисних споруд до використання. Ну, у нас взагалі, я продовжу, по області, із усіх захисних споруд 915, тільки 9% споруд, які не готові. Це, грубо говоря, десь близько 70 захисних споруд, які не готові на даний час. І проблема така, як показано, що або вони затоплені, або вони зруйновані, або вони навіть такі, що там відсутні по факту. І постанова є, яка визначає, що треба їх обстежити ще раз, ми їх обстежили, комісійно склали акти про невідповідність. Але сама процедура списання зараз знаходиться на погодженні відповідних органах державної влади. І як тільки прийде цей документ, ми вже знаємо, що робити, знаємо, які документи треба відпрацювати, але нам надійдуть зразки. І я думаю, що на протязі прошлого року ми цю проблему знімемо, щоб списати. Але мене у цьому ще одне цікавить. Оскільки проблема є, чи в тому районі, де стається така ситуація, надана людям якась альтернатива? Про це хтось думає? Бо якщо в нас автовокзал, ви сказали, це дійсно там велике скупчення людей. Тобто має ж бути, напевно, якась альтернатива. Хто про це має подумати?
Ну, значить, ми рекомендуємо і, скажімо так, і місцевим органам влади, і звертаємося і до державного бюджету про те, що треба передбачити кошти, якщо ми списуємо, якщо ми знімаємо, а людей треба вкривати на будівництво нових або відновлення, пристосування приміщень, які є, може, близько там, ну, це традиція на кожному місці, щоб на це діло передбачувати кошти. І не тільки на, скажімо так, на ремонт, а на будівництво нових. От, тому що бачимо, яка ситуація і то, що цим треба займатися. Ну, обленерго от списали споруду в цьому році, списали тільки при умові, що вони ці списують, при умові вони дали гарантійний лист, що вони іншу збудують. І будують нову. Будують. Іде будівництво. Да. Ну, це повинна бути державна програма. Ви розумієте, от то, що я говорив, як в Ізраїлі, повинні будинки будуватися і зняти це питання з цими захисними спорудами. Людина повинна максимум, отут вона є і тут вона сховалася. Розумієте, не бігти кудись, а в себе в помешканні повинна сховатися. Це повинна державна програма. Я дуже, дуже мрію, що колись вона в нас запрацює, ми зможемо будувати такі будинки. А хто відповідає за те, що у новобудовах немає сховища? Забудовник, якщо чи державні будівельні норми не передбачають цього, зрозуміло нашу йому. Це ж кошти. Ви знаєте, що таке підвал? Це то, що на старих будинках. Раніше будували, бо ну, трошки переймали. Зараз кожен кирпич – це гроші. Це ляже тягарем на мешканців цього будинку. Ви розумієте? А значить, в тих будинках і нема підвалів? Немає, да, і вони не будують, тому що це невигодно будівель. А якби йому було передбачено в державних будівельних на процесі проектування, що він повинен спроектувати цей будинок і там обов'язково повинна бути. Він будує, є супровід. Ага, ти не будуєш це саме, значить альтернативу повинна біля цього будинка збудувати сховище для мешканців цього будинка. Поки що в нас цього немає. Тобто кожній людині, яка зараз купує собі нову квартиру, дай Бог кожному, має цим цікавитись. Якщо, до прикладу, немає підземного паркінгу, то мусить бути хоча б якесь підвальне приміщення, але якось... Люди зараз цим не переймаються. Людини запропонували дешеву ціну, вони купили цей будинок. Ви розумієте? Вони купили цей будинок. Потім, коли вже вселилися, вже потім починають почекати, а де ховатися. І вже тоді до нас звертається. Не до будівельника той, який будував, ви розумієте? А потім він приходить до міського голови, приходить до мене, шановний, а де мені сховатися? Ну ти ж купив цей будинок, ти знав, чого ти коли купляв, не подумав про свою безпеку. І своєї родини, так. Своєї родини. Ти купив, а після того приходиш і дай мені. Тут теж треба розуміти. А приходять часто? Люди питають? Ну, є, звертаються. Зараз це раніше, коли не було війни, знаєте, люди до цього якось не так відносились. А зараз, от коли ці бойові дії, це все люди бачать по телебаченню, звертаються. Ну, так, да, ми бачимо кожен день нас, і розуміємо, да. Що... І кожен думає, як в нас. На Сході також це питання, напевно, піднімалося. Всі, ну, там, стандартними нормами це все закривали. Як сталося лихо, то в людини, навіть ми сьогодні з вами говоримо, виходить, що є один вихід. Це підвал. Так? Ну, поки да, своє помешкання. Підвал, пристосоване приміщення. Да. Ну, я вам скажу по-великому, коли почнеться, люди повиїжджають. Ну, невже ви будете свою сім'ю тут тримати? Ви обов'язково поїдете за кордон. Ви поїдете обов'язково десь в село, десь на дачу сховаєтесь. Ну, не в місті будете свою родину тримати, так? Наряжати її на небезпеку. О, це світовий досвід. В Донецькій, в цих районних центрах, де йде війна, там одиниці позалишалися люди. Одиниці, ви розумієте? Тобто, ну, люди будуть шукати альтернативу, десь виїжджати за кордон, зараз тим більше безвіз. Зараз повірте, не дай Бог, люди всі втічуть Польщу, в Італію, там де рідні, де близькі, де мама, де син, де брат, будуть тікати туди. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Дмитро. Пане Вікторе, я знаю, що однією з найкращих в нашому місті, це точно, не знаю, чи в області, сховищем є, все ж таки, сховище, яке знаходиться під облдержадміністрацією. Ми, на жаль, не змогли туди потрапити, щоб зняти, ну, просто так склалося з часом. Розкажіть, як облаштовані, говорять, що там є підземні ходи, і от мене цікавить, якщо, не дай Бог, центр міста, чи цим сховищем, цією захисною спорудою можуть скористатися містяни, чи тільки все ж таки наша влада? Ну, я скажу так, влади відкриті для людей, і адміністрація в тому числі, вона не закрита, будь-яка людина може зайти в адміністрацію в робочий час,
і зайти в будь-яке приміщення адміністрації. Да, дійсно, в адміністрації є сховище, воно обладнане, побудоване ще в радянські часи, обладнане всіма необхідними засобами, і водопостачання, і водовідведення, і фільтровентиляція, предназначене для укриття працівників адміністрації. На скільки чоловік розраховано? Ну, дозвольте, я не буду відповідати на це питання. А чому? Ага, от, я вас зрозуміла. Настільки чоловік, але достатньо для укриття. І якщо, скажімо так, не дай Бог, якась небезпека, і будуть люди рядом, і їм треба відкрити, то не питання, що можна буде спуститися і сховатися. За стандартами, що має бути в стандартному укритті? Хоча б звичайному. Чим воно має бути забезпечене, щоб ми могли сказати, що воно готове прийняти людей? Ну, сховищі повинні, перше, це бути створений запас води, відповідний запас, продуктів харчування, повинна бути дизель-електростанція, це електроживлення додаткове, повинно бути фільтровентиляційне оснащення працювати, повинен бути основний, як ви казали, ходи, запасний виход, якщо завалиться будинок, це є вихід запасний, куди за будинком люди можуть з цього сховища вийти. Ну і герметичні двері, повинна бути аптечка, щоб надати першу долікарську допомогу. Телефон, радіоточка. Телефон, радіоточка. І чергуюча зміна, яка там відпочиває, там повинні бути кроваті, де могли би чергова зміна відпочити. Ну і там приготувати їжу. Такі основні. Це вимоги, Дмитро Олександрович, вимоги до сховища, тому що будується планово. Так само можуть бути і продиреційні укриття, воно може бути проще. Може бути і не обов'язково примусова вентиляція, може бути і вентиляція, естественно. Але обов'язково приміщення дуже будуть герметичне, закриватися. Якщо є вікна, значить вони мати ставні, щоб були закриті. От. До найпростіших укриттів, то що пристосованих, вимоги менші. От. І, звісно, там головне, щоб люди могли зайти і на чомусь хоча б присісти, пересидіти, щоб не стоячи стояти. Тобто в таких приміщеннях повинні бути або нари для лежання, або стільці для сидіння, хоча б там стульчики, столи. Ну, необхідно саме. Дякую. Прошу поставити сюжет номер 6. Ми також в наших надзвичайників запитали, як вони будуть діяти, якщо раптом станеться непередбачувана ситуація. Зараз побачимо це у коментарі, прошу. Пожежно-рятувальна служба Хмельниччини знаходиться в постійній готовності до дій за призначенням. Щоденно на цілодобове чергування заступає близько 300 чоловік особового складу на 100 одиницях пожежної та спеціальної техніки. Це ті, які знаходяться цілодобово на чергуванні і міняються особовий склад один раз, заступає один раз на 4 доби. Тобто постійно, в будь-яку секунду, за сигналом тривога, за номером екстреного виклику 101, в будь-яку точку нашої області готові виїхати розрахунки для ліквідації тієї чи іншої надзвичайної події чи ситуації. Отримали корисну інформацію. У нас ще є декілька хвилин до кінця ефіру, і тому я хочу надати слово ще раз нашим гостям і все ж таки запитати, куди бігти. Це основне питання нашого ефіру. Ми довго хочемо почути стислий висновок все ж таки від кожного з вас. Дозвольте, ну я хочу сказати, що ще раз звернутися до мешканців області, не боятися, не панікувати. Значить, ми постаралися розповісти, де, як можна укритися. Органами влади проводиться робота, то, що ми говорили, і позначок, і маркування тих приміщень. І куди звернутися? Да, і куди звернутися. Це основне, це ЖЕКи, домоуправління, якщо власник ОСББ, значить до керівництва ОСББ, як, куди, і саме головне довести це своїм сім'ям, дітям, особливо стареньким, щоб вони знали, куди, що, як і куди бігти, в які міста. І саме основне, це, я ж кажу, не допустити в такому випадку паніки. Сталося.
Дякую, так. Пане Дмитро. Ну, ви розумієте, ми кожен рік, двічі на рік проводимо навчальний заклад, День цивільного захисту, тиждень безпеки дитини. Найбільше, краще це доходить до дітей. От ми проводимо і заняття такі з дітьми, їм розказують, як виготовити варномарлю, як здійснювати евакуацію. Ми навіть в вересні місяці провели на базі 12 школи, як діяти в разі обстрілу. Якщо діти знаходяться в школі і стався обстріл, де ховатись, як ховатись. Ми залучили туди і заступників директорів, і викладачів завгоспів, які відповідають за ці питання. На базі однієї шкіли розказали, показали, як це, що необхідно робити. Ну і дитина, люди повинні знати. Я завжди прошу, щоб ви знали, якщо сталася якась надзвичайна ситуація, люба, першим ділом у вас повинні бути завжди на поготові документи ваші, гроші на те, щоб поповнити рахунок на ваш мобільний телефон, обов'язково, щоб у вас була невеличка аптечка, продукти харчування, які не портяться швидко. От. І записка, обов'язково виходити з будинку, виключати світ, газ, воду, повідомляєте сусідів і записку залишити, де хто знаходиться і де вас можна знайти, ваші телефони, якщо хтось з рідних, близьких не спів прийти, він повинен бачити в записочці, де ви знаходитесь і ваші телефони. Дякую, пане Дмитро, що підсумували. Дякую вам обом, що сьогодні знайшли час, щоб прийти у цю студію. Нашим телеглядачам дякую за увагу. Хочу ще раз наголосити на тому, що кожен з нас має право піклуватись про наше завтра і забезпечити сховище для себе і для своєї родини, щоб ми ні за що не переймалися. Але головне, все ж таки, щоб наше небо завжди було чисте і мирне. На сьогодні я з вами прощаюся. До наступних зустрічей у цій студії.